У вересні підприємців очікує велика кількість змін, до яких варто готуватися завчасно. В одне відео зібрав для вас повністю всі зміни, які треба врахувати у своїй діяльності, тому додивляйтесь обов'язково до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Щоб не пропускати корисні ролики, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Почнемо із податків. Тут є дві новини. Одна добра, одна погана. Ну і почнемо з доброї новини. У вересні всі платять звичні податки без жодних змін. ФОП першої та другої групи зобов'язані заплатити єдиний податок, ФОП третьої групи надалі платять 5% з оборотних коштів, ЄСВ залишається добровільним у сплаті, а податки на працівників не ростуть. Проте протягом серпня місяця вкрай активно відбувалися дебати щодо підвищення сплати податків, і виглядає так, що саме у вересні місяці приймуть всі остаточні формальні рішення, щоб підняти податки на жовтень. По змінах, які виглядають майже фінальними, буде щомісячна звітність за працівників замість квартальної. Причому весь звіт 4DF, який завжди був квартальним, буде подаватися щомісяця. До речі, можливо, саме подача звітності за працівників щомісяця є певним кроком або першим етапом впровадження економічного бронювання, адже офіційно відомо, що робота над цим зараз активно ведеться. ФОПи на першій, другій та четвертій групах будуть платити військовий збір щомісяця у розмірі 10% від однієї мінімальної заробітної плати, а не від двох мінімалок, як планувалося раніше. ФОП на третій групі буде платити 1% військовий збір з обороту. Для будь-яких доходів фізичних осіб військовий збір росте до 5% з 1,5%. Тобто з зарплати, з доходів по акціях, по дивідендах, з доходів від оренди квартири фізичної особи, з будь-яких інших виплат фізособі платитимуть саме 5% військового збору. Конкретно цей текст вже є затверджений із МВФ, тому виглядає так, що зміни запрацюють 1 жовтня, а за сплату військового збору з'являться додаткові поля у податкових деклараціях ФОПів, а також нові реквізити по сплаті цього податку. Зверніть увагу, дуже багато норм, які хотіли прийняти, відхилили. Наприклад, скасували обов'язкову інвентаризацію на податкових перевірках. Тепер цієї норми немає. Скасували норму про розмитнення посилок, які дешевші 150 євро. Тобто тепер і надалі можна буде ввозити посилки до 150 євро без жодного розмитнення. Поки що не вводять акциз для солодких вод. Крім того, скасували норму, згідно якої міська влада мала право встановити розмір мінімальної заробітної плати в себе в регіоні. Повністю скасували військовий збір для юридичних осіб, який мав сплачуватися поряд із податком на прибуток. Крім того, не буде військового збору ні при купівлі ювелірних виробів, ні при першій реєстрації транспортного засобу. Для інтернет-провайдерів податківці вкрай активно забороняють використовувати спрощену систему оподаткування. У зв'язку із тим, що набрав чинності новий закон про електронні комунікації, на думку податківців, відтепер заборонено спрощенцям використовувати кведи, які дозволяють надавати послуги доступу до інтернету. Зокрема, квед 6110 – діяльність у сфері проводного електрозв'язку, та квед 6190 – інша діяльність у сфері електрозв'язку. Саме ці кведи потрібні для постачання послуг інтернету звичайним клієнтам. І щоб залишитися на спрощеній системі оподаткування, потрібно або видаляти ці кведи, або подати заяву на перехід на загальну систему оподаткування, тоді можна буде залишити ці кведи. І це можна якраз буде зробити у вересні, щоб з 1 жовтня вас перевели на загальну систему оподаткування, або щоб видалили непотрібні кведи. Також активно помічаю, що у вересні місяці у багатьох підприємців починають закінчуватися ліміти оборотів. І, звичайно, ціни скажено ростуть, а лімітів спрощенців абсолютно не вистачає і їх ніхто не збільшує. Рекомендую всім обов'язково перевірити ліміти своїх ФОПів, бо, звичайно, що заднім числом проблему завжди набагато важче вирішувати. Нагадаю, ліміти ФОП на другій групі 5 мільйонів 921 400 гривень, ліміт ФОП на третій групі 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. І якщо ви бачите, що ви близькі до перевищення цього ліміту, у вас є насправді небагато сценаріїв. По-перше, ви можете подати заяву на перехід на вищу групу. По-друге, ви можете розглядати комісійний чи агентський договір, щоб у свій дохід включати не загальну суму обороту, а лише чистий дохід.
По-третє, ви можете перевірити свої повернення, можливо, деякі з них ви ще не списали з обороту, або можете деякі провести, чим зменшити свій оборот. Ну і по-четверте, враховуйте, що податкова вже починає активно дозволяти не враховувати в оборот особисті поповнення коштів спрощенцям, а також отримання кредитних коштів чи отримання поворотної фінансової допомоги в оборот можете не включати. Нацбанк довго-довго тягнув, але все ж таки прийняв 27 серпня рішення про обмеження переказів з карти на карту, хоча паралельно і так вводив дуже багато обмежень по фінмоніторингу. Все ж таки Нацбанк зробив автоматичне обмеження вихідних переказів на 150 тисяч гривень з карти на карту у всіх банках. І рішення буде працювати з 1 жовтня, не з 1 вересня, по 31 березня 2025 року. Немає обмежень по кількості переказів, а також не обмежуються перекази по IBAN-реквізитах. Проте, хочу звернути увагу і акцент на те, що Нацбанк суттєво, вкрай суттєво посилює фінансовий моніторинг протягом всього часу, щоб банки перевіряли походження коштів у своїх клієнтів, за цим Нацбанк дуже стежить. І вже зараз вжито насправді дуже багато заходів із фінансового моніторингу. Наприклад, банки перевіряють доходи по ваших банківських рахунках на відповідність до податкових декларацій, щоб ви все декларували. Більш активно моніторять новостворені картки протягом перших 6 місяців. Стежить за зняттям готівки з карти та поповненням готівки через термінал чи через касу банку. У зв'язку із цим майже у кожного вже зараз відбувається запит від банку чи іншої фінансової організації пояснити походження їхніх коштів, бажано це зробити офіційним листом. Я із командою підготував величезний детальний курс на 5 вебінарів, в якому ми розповідатимемо, як правильно проходити фінансовий моніторинг банків, а також фінансових організацій типу NovaPay. Ми зібрали наш 5-річний досвід проходження сотні фінансових моніторингів як в Україні, так і за кордоном для наших клієнтів. На курсі ви побачите розбори реальних практичних ситуацій, як банки та фінорганізації ставлять питання, як себе правильно поводити, і обов'язково надамо шаблони листів відповідей для проходження фінансового моніторингу. Курс стартує 16 вересня. Встигніть забронювати собі місце за посиланням в описі до цього відео. Кількість місць обмежена, ну і там детально можна прочитати програму всього курсу. Також вже у вересні починає працювати програма національного кешбеку, згідно якої можна буде отримати до 10% повернення коштів за куплені товари, які вироблені на території України. Питання програми національного кешбеку регулює порядок Кабміну номер 952 від 20 серпня 2024 року, і в цьому питанні національного кешбеку насправді заховали багато хитрощів. По-перше, максимальна сума компенсації в місяць для кешбеку не може перевищувати суму 3 тисячі гривень. По-друге, як покупець, так і продавець таких товарів зобов'язані підписати договір, згідно якого погодитесь передавати дані згідно свого банківського рахунку про купівлю товарів за національним кешбеком, тобто фактично знімається банківська таємниця по цих банківських рахунках. По-третє, продавцям товарів по національному кешбеку можуть бути підприємства тільки на загальній системі оподаткування. Звичайні єдинники на першій, другій чи третій групі не можуть бути продавцями по національному кешбеку. Використовувати кошти, накопичені за результатами національного кешбеку, теж можна буде на обмежене коло товарів, типу комунальні послуги, медичні послуги, спорт, кіно чи заклади харчування. Знімати кошти в готівку ви не зможете. Крім того, поки що кошти, отримані за результатом кешбеку, будуть оподатковуватися, хоча вже є законопроект 11400, і якщо його вчасно приймуть, то податки за отримані кошти по кешбеку не потрібно буде платити. Ця програма Нацкешбеку має запрацювати 2 вересня, тому будемо стежити за практикою реалізації цього проекту, а найголовніше – за його наслідками. Адже коли податкова отримує дані з банківських рахунків всіх покупців та продавців, які беруть участь у Нацкешбеку, може бути насправді немало податкових розслідувань і, відповідно, може стягнути немало податків у бюджет. У серпні було налагоджено технічну можливість отримати дані про іноземні рахунки українських податкових резидентів за кордоном, і у вересні вже відбудеться перший обмін про грошові обороти українців за кордоном. Міністерство фінансів повідомило про технічну готовність 17 серпня
І наголошується, що дані будуть отримані за доходи українців протягом періоду з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року. Хочу додатково наголосити, що згідно поточної норми податкового кодексу, якщо сума доходів за кордоном не перевищує 250 тисяч доларів по всіх ваших банківських рахунках і досі діє воєнний стан на кінець року, то такі доходи не є підставою для податкових розслідувань чи стягнення якихось додаткових податків по цих доходах. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним, тому переходьте та переглядайте.